3 квітня, на 69-й день війни, Росія вперше завдала удару по Закарпаттю. Ворожа ракета влучила у залізничну підстанцію у Воловці. Перший ракетний удар держави-окупанта по території області голова ОВА Віктор Микита назвав новою сторінкою для Закарпаття. За словами очільника краю, від нових ударів ворога регіон не застрахований. Ворог цілив електричну підстанцію, яка забезпечує електроенергію «Укрзалізницю». Є певні руйнування. Я вдячний рятувальникам нашим і працівникам поліції, які дуже вчасно, оперативно прибули на місце, ліквідували пожежу. Поліцейські оточили місце пригоди. Зараз здійснюються там оперативно-слідчі заходи, вивчається ситуація. Під час удару пошкоджено ряд прилеглих до підстанції будинків. Ударною хвилею зруйновані покрівлі та вікна. Наразі оцінюють нанесену шкоду. Обласна військова адміністрація спільно з територіальними громадами долучиться до допомоги щодо відновлення пошкодженого майна, зазначає очільник краю Віктор Микита. Наразі інформації щодо жертв немає. Оглянута територія фактично та, яка піддавалася ракетному удару, жертв не виявлено, якихось звернень в лікарню наразі не зафіксовано. Ситуація з ліквідацією наслідків завданого удару була складна. Зупинити пожежу вдалося протягом 3 годин. Було дуже багато пошкоджень, ускладнювалося гасіння пожежі тим, що гасити такі пожежі складні, де є дуже багато, виливається масла трансформаторного, яке знаходиться в системі охолодження самих трансформаторів. Водою не можна, її можна гасити тільки піною. Тому нами було залучено максимальну кількість техніки. Одночасно працювало 12 одиниць техніки і 53 чоловіка особового складу. Поширення інформації щодо ракетного удару, а саме в той же момент, коли він відбувся, це є в першу чергу допомога ворогу, тому що ворог, потрапивши, здійснивши постріл, очікуючи прильоту, сидить і моніторить наші соцмережі. Як реагує суспільство? І, звісно, може в той момент здійснювати коригування вогню або здійснити ще один запуск. Тому якщо тим паче в перші хвилини чи в перші секунди оприлюднювати відео чи фото прильоту категорично заборонено, і це буде відслідковувати в майбутньому правоохоронці саме тих осіб, які це роблять. Якщо хтось гониться за хайпом, то є дуже невдала ідея, тому що це може нанести дуже велику шкоду і ще більше руйнування і жертв. Жителі населеного пункту приголомшені тим, що сталося, та розповідають, що удар наніс великі збитки для підстанцій і об'єктів поруч. Збитки дуже багаті, колосальні. Підстанцію повністю нашу розбомбили. Які зараз відбуваються там, можливо, ремонтні? На даний час ремонтів нічого там, тільки зачистка йде. Там працює служба безпеки з уламками, слідча комісія. Дуже багато побивало шибок у людей, двері порозбивало. Чули, люди всі були перелякані, але знаємо, що жертв немає. Не дивлячись на небезпеку, люди все ж таки стараються зберігати спокій та всіляко допомагають оточуючим, не панікуючи. Нормально якось перенесли, але бажано би, щоб цього не було. Люди всі по підвалах, лікарня в підвалі була, я знаю, рядом зі мною. Нормально, люди стараються, місцева влада, і є місця, де сховатися можна. Так що нема таких проблем.